Життя іноземців на території України можливо чи ні? Згідно з указом президента про застосування персональних спеціальних економічних санкцій, іноземців, які пов'язані з криміналом, повинні депортувати. Але чи всі вони злодії? Асламбек Амагов – багатодітний батько, тренер та волонтер, який допомагав захисникам України на Сході, наразі повинен доводити державі, що він не злодій і має проукраїнські погляди. Про боротьбу людини за життя та доведення своїх проукраїнських поглядів дивіться далі у сюжеті. У Верховному суді України продовжують розглядати адміністративну справу Асламбека Амагова до президента України про визнання протиправним та скасування указу президента України від 21 травня цього року. Проти чоловіка застосували персональні, спеціальні, економічні та інші санкції. Утверджується, що він відноситься до категорії либо воров в законі, либо уголовних авторитетів. Адвокат переконує, підстав включати Амагова до цього списку немає. Більше того, чоловік не має жодної судимості. Він не привлекався, да, ні на території України, ні в яких-либо інших державах. Проживав і проживає на законних основаннях. Тобто, яких-либо основань для того, щоб утверджувати, що він відноситься до цієї категорії людей, абсолютно ні. Про порядність Амагова запевняє і його дружина Дар'я Квасова. Жінка розказує, про санкційний список дізналися чи не випадково. Він повинен був зустрітися з чоловіком по захисті прав людини в цей же день. І він виїжджає, його, так скажемо, пригласили, мягко пригласили проехать с ним. Его посадили в автомобиль и увезли куда-то. Нашли мы по итогу его в Черниговской области. Там есть такой лагерь для людей без гражданства. Після того, як чоловік у судовому порядку довів своє право не знаходитись у центрі для іммігрантів, справа тільки набрала обертів. Це вже третє діло, зв'язане з лишенням права на проживання на території України Асламбека. Перше було зв'язане з тим, що його помістили в місце содержання нелегальних іноземців. І теж апеляційний суд прийняв рішення, його освободили оттуда. Друге рішення зв'язане з тим, що йому відмінили разрешение на иммиграцию. Мы это тоже оспорили. И третье дело – это то, что он попал в санкционные списки, утвержденные президентом. Нині ж адвокат Асламбека Амагова вимагає у Кабміну документів, які вони брали до уваги, а також стенограму самого засідання РНБО. Оскільки вважає, що рішення приймали похабцем і навряд чи обговорювали долю кожного із 674 фізичних чи юридичних осіб у списку. Є певний перелік осіб. І є певний перелік санкцій, які застосовані до кожної особи. На підставі чого застосовані ці санкції, цієї інформації немає. Ми знаємо, що 637 людей, фізичних осіб і 138 юридичних осіб, вони не могли навіть фізично проговорити, навіть зачитати їх особисті дані. І я дуже сумніваюся, що ці питання щодо мого довірителя обговорювалися. Дружина Жамагова каже, найстрашніше – депортація у Росію, громадянином якої є її чоловік. Нині ж усі рахунки заблоковані, живуть на заощаджені гроші. Навіть захиститися у правовому полі не можуть. Заблокировані всі карти, заблокировані счета, все то имущество, которое на этом человеке, право пользования этим нет. И даже тот элементарный момент, когда ты хочешь в судебном порядке, да, что-то обжаловать, момент какой-то, хотя бы что-то оспорить, ты не можешь за это заплатить. Один из видов санкций – это выдворение за пределы Украины. Это значит то, что любой правоохранительный орган, полиция, служба безопасности, миграционная служба, если его найдут на территории Украины, доставляют его, обязаны его выдворить за пределы Украины. Амагов є членом громадської організації «Чеченська діаспора в Україні». У санкційному списку, окрім нього, ще 5
п'ятеро членів правління. Голова організації переконує, ці люди ніколи не мали проблем із законом і навіть не зіштовхувалися із адміністративними, не кажучи про кримінальні провадження. А сам Амагов чимало зробив для військових, що воювали у зоні ООС. Тепер же, якщо його депортують у Росію, з проукраїнською позицією йому буде, м'яко кажучи, не переливки. А поки розгляд справи перенесли на 4 серпня, очікуючи документи від Кабінету міністрів України. На цьому підготовчому судовому засіданні задовольнили наші клопотання, долучили докази, які ми поклали в основу своєї позовної заяви, і також витребували у Офісу президента, Служби безпеки України, МВС і Ради національної безпеки і оборони України ті документи щодо Амагова, які стали підставою для включення його до санкційного списку. Марія Гречко, Олександр Хан. Новини «Правда тут».